Добрий день, шановні телеглядачі, це програма Hello Body та я, Микола Воловик. Сьогодні ми з вами зробимо декілька вправ для того, щоб ваш ранок був добрим, а день продуктивним. Перше, що ми зробимо, це дуже відома вам дихальна вправа. Сіли рівненько, вирівнули спину, починаємо. Вдих, підняли плечі, видих через ніс, опустили плечі. 5 разів, поїхали. Вдих, грудна клітина розширена, не дихаємо та намагаємось всю свою увагу тримати у себе, можливо, у грудях або у голові. Найважливіше – не у думках. Ми повинні ні про що не думати, тільки знаходитись у своєму тілі. Добре, видих. Другий раз так само. Вдих. Затримка. Не дихаємо. Дивимось у себе. Не в думки. Видих. Добре. Та спробуємо зараз зробити 10 дихань. Поїхали. Дих. Затримка. Вся увага в голові або в грудях, не в думках. Відкрили очі. Далі вправи на верхню частину тіла. Витягуємо праву руку догори. Вдих. Потягнулись. З видихом тягнемо руку назад. А грудну клітину намагаємось проштовхнути якомога далі вперед. Видих. Другий раз. Вище. Видих. Глибше прогиб. Руку назад, груди вперед. І третій раз. На максимум. Догори. Та у прогиб. Дихаємо, як я. Трішки пережимаючи горло, щоб був звук. Це дуже важливо. Це зветься дихання Уджая. Воно дуже корисне. Далі наступний елемент. Голову трішки вперед. Руку праву за голову на спину долоню. А лівою рукою беремо локоть та трішки дотягуємо за голову. Тут робимо глибокий вдих, тягнемось догори. Та з видихом штовхаємо головою руку назад. Тим самим ми можемо дуже гарно прогнутися у грудному відділі. Видих. Другий. Вдих. Потягнулись. Сильно-сильно. Та видих. Робимо прогиб. Третій раз. На максимум. Догори. І робимо прогиб. Добре. Та третій елемент. Ліву руку тягнемо знизу за спину та намагаємось взяти у замок дві руки. Якщо ви не можете цього зробити, ви можете взяти якусь тканину та через тканину робити ось такий замочок. Якщо можете, беремо у замок, робимо вдих. З видихом підтягуємо руку до руки, тим самим розтягуючи грудну клітину спереду. Видих. Вдих. Другий раз. Видих. Трішки прогиб. І третій раз. Вдих. На максимум. Руку до руки. Прогиб. Добре. Відпускаємо замок. Та все те ж саме робимо на ліву руку. Поїхали. Руку до гори. Вдих. Потягнулись до гори. Видих. Прогиб. Вдих вище. Видих. Далі руку назад. Далі груди вперед. І третій. Вдих. На максимум. Видих. Руку за голову. Правою рукою локоть дотягнули. Вирівнили спину. Вдих. Потягнулись до гори. Видих. Робимо прогиб.
Вдих вище. Видих глибше. Третій вдих на максимум. Та прогиб на максимум. Добре. І третій елемент. Права рука знизу за спину. Робимо замок. Три дихання. Перший вдих. Потягнули руку до руки, розкрили грудну клітину, видих. Два. Сильніше. Три. На максимум. Обережно відпустили замок. Взяли замок позаду. Потягнули плечі назад, вдих. Видих, прогиб. Руки догори, потягнулись, вдих. Видих, прогиб. Та трішки побули у позі дитини, для того, щоб м'язи спини трішки відпочили. Два-три дихання ось у такій асані. Добре, далі. Вправа для ніг та нижньої частини спини. Сідаємо. Ноги перед собою. Трішечки згинаємо ноги у колінах. Витягуємо сідниці назад, щоб в нас не було, щоб вам було зручніше все видно. Не повинно бути отакий прогиб у спині. Повинна спина бути ось у такій формі, ось як я. Тож ми повинні трішечки розвернути таз, ось як я, назад. Для цього, щоб це було можливо, обов'язково треба трішки зігнути ноги. Тож, таз назад, ноги зігнули. Далі ми беремо себе руками за, ну, десь, можливо, біля гомілкостопового суставу. Обов'язково ось так знизу, щоб коли ми згинали руки у локтях, локті рухались донизу. Далі. Два елементи, найголовніше у цій вправі. Руки тягнуть нас трішечки вперед, а спина робить ось таку вправу. Витягуємо вперед та догори. Це вдих. І видих, трішки відпочили. Знову разом руки потягнули, спина вирівнялась. Вдих. Тут, якщо маєте можливість, трішечки плечі опускаєте донизу. Голова повинна тягнутись уперед та догори. Руки тягнуть нас трішки вперед та вниз. І зі вдохом витягуємо спину вперед та догори. При цьому ви будете відчувати, скоріше за все, розтягнення ось тут. Вдих. Затримка. Видих, трішки назад, відпочили. Другий раз, вдих. Витягнулись, затримка. Трішки сильніше дотягнули спину. Видих, назад. Третій раз, вдих. Затримка. І ще сильніше потягнулись. Видих. Вдих. Трішки підрівняли спину. Видих, потягнулись донизу. Це так звана пащіматасана. Одна з найважливіших вправ для здоров'я нашої спини. Можна завершити цей невеличкий комплекс вправою, яка називається плуг. Якщо у вас немає гострих проблем зі спиною, ви можете її зробити. Лягаємо на спину, підіймаємо ноги догори та намагаємось покласти їх на за голову, куди ми можемо дістати. Ми не крутимо головою ні в коєму разі. Руками можна тримати себе за спину і трішечки підштовхувати. Потрібно відчувати розтягнення ось тут, у верхній частині спини. Не дуже сильно, щоб трішки-трішки тягнуло. Можливо, 2-3 дихальні цикли, і ви можете виходити з цієї асани та трішечки відпочити. Ось цей невеличкий комплекс вправ дозволить вашій спині бути завжди у гарній формі.
Дуже дякую вам за те, що були з нами. Це програма «Hello Body». Я Микола Воловик. До зустрічі!